Нещодавно школа номер 11 в тандемі з ЮНІСЕФ організувала унікальну акцію під назвою «Відмовся від шкідливого на користь ЗСУ». Основною метою заходу було стимулювання учнів до здорового способу життя та водночас підтримка українських військових. Ініціатива набула великої популярності серед учнів, батьків і педагогів, ставши яскравим прикладом співпраці на благо суспільства. Умови акції були простими. Кожен учасник мав на тиждень відмовитися від шкідливої звички або їжі. Це могли бути солодощі, фастфуд, газовані напої або навіть перегляд соціальних мереж понад норму. Зекономлені кошти учні вкладали у підписані конверти. Ти підготував якийсь конвертик сьогодні? А від чого ти вирішив відмовитися? Від якої шкідливої звички? Нема шкідливих звичок. Я просто вирішив задонатити. Поклала гроші на ЗСУ, тому що вони нас захищають і хочу їм допомогти. А від якої шкідливої звички ти вирішила відмовитись? Немає шкідливих звичок. Зранку хочу робити зарядку. Тобто ти хочеш нову, хорошу звичку здобути, правда? Так. Я вирішив відмовитися від солодощів, чіпсів та шкідливих напоїв і вирішив покласти на ЗСУ для наших воїнів, щоб зберігали нашу країну. А буде розіграш, чекаєш на нього? Так, звісно, чекаю, сподіваюся, що виграю. А ти знаєш, що за приз буде? Здається, iPad. iPad? Да. Ну це круто, правда? Так, да, звісно, круто. А ви ж в курсі, що буде розіграш? Так. А що будуть розігрувати, знаєте? iPad. Думаєте, виграєте? А хто з вас думає, то виграє? Я, бо в мене удача мільйон. Після завершення тижня всі конверти були зібрані та перемішані. І тепер вся школа в очікуванні, хто ж отримує заповідний гаджет. Адже переможця обирали рандомно. На підбиття підсумків також запросили представників 118-ї бригади Черкаської територіальної оборони, на допомогу яким і відправлять зібрані кошти. Сьогодні наш захід проводиться з метою підтримки Збройних сил України. А саме підрозділ 118-ї Черкаської бригади ТРО. Мужніх воїнів, які не шкодуючи свого життя, захищають нашу державу від російського агресора. І я дуже радий, що і ви до цього не байдужі. Тому що кожен чоловік, який захищає зараз країну, захищає насамперед не тільки нашу землю, насамперед вас, дітей і наше майбутнє покоління. Дякую вам за це. Слава Україні! Увага! Зараз буде обрано щасливця. Дуже хвилюючий момент. Всі, звичайно, хочуть отримати такий подарунок коштовний. Тому людина незалежна зараз обере конверт і назве ім'я того, хто сьогодні отримає подарунок. Кукушкін Даніл, другий В-клас, переможець сьогоднішньої акції. Вітаємо, вітаємо Даніла. Переможцем акції став учень 2-го В-класу Кукушкін Даня, який виграв головний приз – iPad. Даня відмовився від всіх своїх улюблених ласощів і зміг внести свій вклад в загальну справу. До речі, під час акції вдалося зібрати 15 611 гривень. Зібрані кошти будуть направлені на допомогу 118-й бригаді Черкаської територіальної оборони. Це дозволить забезпечити наших захисників необхідними ресурсами та підтримкою у складний для країни час. Ініціатива відбулася за підтримки ЮНІСЕФ, що підкреслює її важливість на міжнародному рівні. Акція «Відмовся від шкідливого на користь ЗСУ» стала не лише заходом зі збору коштів, а й потужним інструментом виховання здорових звичок у дітей. Школа номер 11 та ЮНІСЕФ ще раз довели, що об'єднавшись, можна досягти значних результатів та зробити вагомий внесок у підтримку наших захисників.